Танцювальний клас Миколаївського палацу творчості учнів. Всі 5 вікон розбиті вщент. Стелі – дірки. Такий вигляд має вся 4-поверхова будівля. Працівники, вчителі та батьки прийшли сьогодні прибирати від уламків приміщення. Серед них – Ольга Гончар. Жінка тут працює вчителькою більше 35 років. Дуже важко дивитись на цей заклад наш, в тому віді, який він зараз. Но ми все зробимо, щоб відбудувати і зробити для дітей центр, який нам був до цього. У приміщенні Миколаївського палацу творчості учні навчається понад 2000 дітей. Зараз тут немає жодного вцілілого вікна чи дверей. Частково пошкоджено стелі. Ніхто з працівників не постраждав. Збитки, завдані палацу, ще не рахували, говорить директорка Миколаївського палацу творчості учнів Світлана Саранчина. Дистанційно працювали, ми приходили кожного дня, ми ще наводили тут якийсь порядок. Робочі приходили і сторожа. Це було вранку, тому на підході був один працівник, ну він, слава Богу, не постраждав. Дивом не постраждали працівники телеканалу «Март», говорить директор комунального підприємства Юрій Тазарачів. Телеканал розташований в будівлі Палацу творчості учнів. У студії та монтажні вибиті склопакети, пошкоджена деяка техніка. На щастя, коли пролунав вибух, на нашій студії не було нікого. Наша знімальна група тільки їхала на студію, і вони повинні були у 9-й бути тут. Але коли вони приїхали, вже побачили те, що бачите ви. Зараз, на щастя, ми працюємо дистанційно, і в студії могли знаходитись тільки журналіст, оператор, там монтажер. Але, на щастя, їх там не було, повторюю. І що, ну, також на щастя, що все працює, обладнання ціле, обладнання працює, ми даємо сигнал, ми виходимо в ЕТР і будемо продовжувати це робити. Нагадаємо, 29 березня о 8:45 у будівлю обласної ради влучила російська ракета. Приміщення зруйновано від 9 по 1 поверх. Більшість людей врятувались. Під завалами знайшли 14 загиблих. Ще одна людина померла в реанімації лікарні. Будівля Миколаївського палацу творчості учнів розташована поблизу обласної ради. Була пошкоджена вибуховою хвилею. Діти в палаці творчості не навчаються від початку війни. Ольга Руда, Олександр Пан. Новини на Суспільному. Миколаїв.